Мова буде йти про евакуйовані вищі навчальні заклади, а також наукові установи. І сьогодні евакуйовано їх з Донбасу саме 10 вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації. І крім того, 16 вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації і 10 наукових установ. Саме представники їх будуть сьогодні брати участь у цьому засіданні круглого столу. Як правило, це заклади саме 3-4 рівня акредитації, бо перший, другий рівень акредитації має дуже багато студентів, які учні, які є неповнолітніми. І зрозуміло, переміщення таких закладів дуже складне, тому що тільки за згодою батьків можуть переїжджати такі студенти. Але сьогодні для нас дуже важливо обговорити проблеми і сьогоднішнього дня, і перспектив розвитку цих вищих навчальних закладів. І серед цих проблем можна поділити їх на три категорії. Зрозуміло, що вищий навчальний заклад – це в першу чергу люди, а потім приміщення і обладнання. Тому перше – це гуманітарний аспект, це умови, в яких вони сьогодні проживають і навчаються. Друге – це забезпечення обладнанням і приміщеннями цих навчальних закладів. Так само у Верховній Раді є мій разом з колегами законопроект про зняття мита на обладнання, яке завозиться за кордону саме для цих евакуйованих вищих навчальних закладів і наукових установ. Закон щодо спрощення ввозу і скасування мита на обладнання, а також на книги, на все, що потрібно для евакуйованих вищих навчальних закладів та інститутів. Ми будемо вимагати поставити обов'язково цей закон. Очевидно, що більшість нормативно-правової бази – це є акти на рівні Кабінету міністрів. І саме в них треба провести зміни. Як в частині певних показників чисельності, тому що зрозуміло, що таким вищим навчальним закладам, які переїхали, які мають труднощі з гуртожитком, складніше забезпечити таку кількість студентів на одного викладача, як це є у звичайному вищому навчальному закладі. Тому до них ці нормативи застосовувати не можна. Якщо ж застосовувати, вони можуть втратити свої ліцензії. Ми повинні також поговорити сьогодні про те, щоб продовжити їм ліцензії, оскільки вони зараз знаходяться в надзвичайно складній ситуації.